кір, краснуха, дифтерія, правець – від цих та ще багатьох небезпечних захворювань може врятувати тільки вакцинація. Напередодні Іршевський центр первинної медичної допомоги отримав ряд необхідних вакцин від більш ніж 10 небезпечних хвороб. Контроль по вакцинації у нас проходить щотижнево. То є пріоритет держави, національної служби і кожного сімейного лікаря, тих діточок, з якими укладена декларація, провести їм вакцинацію, як дорослих, так і дітей. Ми б хотіли, доки великого ажіотажу не є, провести вакцинацію кожної дитини, яка в нас ще є на нашій території, і захистити своїх дітей від небезпечних інфекційних хвороб. Усі обов'язкові щеплення згідно національного календаря фінансуються державою і є безкоштовними. За законом, без повного переліку обов'язкових щеплень за віком дитина не може відвідувати дитячий садочок або школу. Боятися треба того, що прийде якась хвороба, і від неї можна так захворіти. Тому що, от, наприклад, я пам'ятаю такі захворювання, от, скажімо, та ж сама вітряна віспа, та ж саме оце от кір, коли смертність була дуже висока. Якби б не вакцинація, та тоді би вона була і тепер високою. Вакцинація – це один із основних принципів у профілактиці захворювань на інфекційні захворювання. Згідно наказу Міністерства охорони здоров'я, перед вакцинацією обов'язковим є підписання батьками інформованої згоди. Лікарі кажуть, боятися не варто, адже інформування та підписання документа є обов'язковим для кожного. Ми їх запрошуємо, в нас є планування щеплень на місяць. Ми їх запрошуємо, мама з діточками приходять, лікар в цьому кабінеті огляд проводиться діточок, а щеплення проводиться в сусідньому кабінеті. Чим більше дитина, яка не отримала щеплення, спілкується з іншими дітьми і дорослими, тим вищим є ризик інфікуватись і захворіти, кажуть фахівці. Вакцинуємо і людей, і доросле населення, і дитяче населення проти грипу. Ну, в даний час воно іменно не актуальне, то десь туди на весна-осінь, да? Так. І вакцинується, і проти ковіда. От тепер ми дістали теж і противоковідну дитячу вакцину, і для вакцинації проти ковіда для дорослого населення. Вакцинація – це ваш внесок у перемогу у стримуванні хвилі інфекційних хвороб та стійкість медичної системи під час війни.